Кан'є Вест і Кім Кардашіан нарешті наважилися продемонструвати фото доньки Норт. Заради цього репер завітав на телешоу майбутньої тещі Кріс Дженнер. Під час інтерв'ю репер розповів про родинне життя із Кім та похвалився довгоочікуваною фотографією дочки. Вже за годину знімок з'явився в інстаграмі Кім Кардашіан. Мені набридли постійні балачки довкола моєї донечки. Останнє, що я хотів би для своєї доньки, так це щоб її сфотографував якийсь захмелілий чолов'яга в шкіряній куртці. Варто відзначити, що молоді батьки майже 2 місяці приховували обличчя дівчинки та не викладали фото в соціальних мережах і мікроблогах. Окрім цього, Кім і Кан'є навідріз відмовилися продавати світлини Норт журналам і таблоїдам. У численних інтерв'ю хіп-хопер запевняє, що не вважає за потрібне заробляти на знімках дитини. Нагадаємо, дівчинка з'явилася на світ 15 червня в одному з медичних центрів Голлівуда.